Як завжди, працівники Ленінського райвиконкому постаралися, щоб свято для дітей вдалося. Трохи більше тижня тому в цьому ж кафе «Каприз» малеча святкувала Миколая. Тепер їх вітають із Новим роком – частуваннями, подарунками, концертною програмою. Сьогодні у нас більше 50 осіб. Це дітки і соціально незахищених сімей ми вже беремо, значить, і дітки-сироти, дітки без батьківського піклування, багатодітних родин є діти. І ці діти дійсно, які чекають свята. Розважали дітвору казкові герої – Сніговик, Лисичка, Дід Мороз та Снігуренька. Як годиться, розповідали віршики в обмін на подарунки. Ось Дід Мороз, Снігуренька. Новий рік – свято для малих найулюбленіше. Там є подарунки. Новий рік – це свято, завжди багато подарунків, горить яскрава ялинка. Допомагали Ленінському виконкому в організації свята небайдужі депутати, підприємці, державні структури. Долучилася до нашого свята антикорупційний комітет Полтавської області, який також надав можливість нам провести це свято. Дорослим допомагали діти. Дівчата із міського центру позашкільної освіти теж привітали присутніх із Новим роком. Ми любимо виступати. Нам приємно їм зробити подарунок на Новий рік, поздоровити їх. Всього в Ленінському районі проживає близько 90 дітей пільгових категорій. Цього року список поповнився за рахунок вимушених переселенців.